Життя цієї багатоповерхівки перетворилося на жах, коли тут оселилися нові мешканці. Спочатку люди почали помічати неприємний запах ацетону, а потім зрозуміли, новенькі виготовляють наркотики просто у квартирі. Є люди, які займаються оборотом наркотиками і виготовленням. Це жильці нашого будинку. Вони орендують квартиру на третьому поверсі. Вони тут живуть і вже, по-моєму, не перший рік. Слышу запах, ацетон. Такое что-то непонятное, зловонь такая вот. Сейчас лето, балкон открыт, и ветерком иногда подувает, и очень хорошо слышится. То есть два раза в день, или утром и вечером. Окрім нестерпного смороду, навколо будинку дорослі та навіть діти постійно знаходять використані шприци. Особливо багато їх з іншого боку багатоповерхівки. Місцеві говорять, що затишний закуток з тильної сторони їхнього будинку облюбували невідомі, після яких залишається багато шприців. І цих невідомих аж ніяк не турбує, що просто поруч розташований дитячий садок. Наркозалежні, яких тут часто бачать, не соромляться демонструвати свою неадекватну поведінку. Перехожі вже навіть бояться тут ходити. У мене вікна виходять на ту сторону і бачив просто, як один молодой человек, ему лет 25, просто ползал на карачках и орал, как животное, просто вот, вот здесь вот. Двое лежали под садиком один раз, но это наши ребята вызывали полицию как-то раз, что ни к чему не привело, приехала полиция, просто их обыскала, у них ничего не было, они сказали, ну, типа, за что их, типа, это вот, ну, ну, надобдолбанные, что мы с ним сделаем. И так щоразу. Мешканці викликають поліцейських, а результату від того – нуль. Наркоманів не забирають, мовляв, немає доказів злочину. Аби зібрати ці докази для поліції, люди встановили відеоспостереження в усьому будинку. І ось перший результат. Вот сегодня вызвали точно так же наряд, потому что уже вот отходы от производства наркотиков найдены. В пакете теплый мак, отход и бутылки с растворителем. В магазин уходили, куда вот их задержала полиция на обратном пути. У них опять же таки бутылки с растворителем, только уже новые, полные. Як чоловіки виходили з пакетом, зафіксували камери. Ми самі підходимо до головних фігурантів із запитаннями. Але вони вдають, ніби нічого не розуміють. Молоді люди спитують, в чому тут є? Не знаю. Не знаєте? Ви поняття не маєте? А правда, що ви вибрасували тут пакетик якийсь загадочний, де знайшли мак? Я не розумію взагалі, о чому ви говорите. Взагалі не знаєте, да? Та я взагалі тут не проживаю, не... я працюючий людина. Все. Затриманих таки забирають до відділку. Щоправда, швидко відпускають. Місцеві мешканці налякані, бо не мають жодного захисту. Ну, це реально люди опасні, і вони можуть витворити все, що угодно. Я переживаю за жену, за дитину свого, які можуть просто, будь-який людина з дому може стати жертвою такого неадекватного наркомана. У поліції ситуацію коментувати не хочуть. Мешканцям будинку повідомили, начебто кримінальне провадження відкрили. Щоправда, ні статтю, ні жодні деталі не повідомили. А вже за день у під'їзді багатоповерхівки знову з'явився вже звичний такий нестерпний сморід ацетону.